Минулої доби діагноз COVID-19 підтвердили у 935 жителів Одеської області, з них 435 – одеситів та 500 – жителів районів. Від ускладнень вірусу померли 8 пацієнтів. Зараз в інфекційній лікарні перебувають 294 пацієнти. У важкому стані 211 людей, з них троє підімкнені до апаратів штучного дихання. В опорних ковідних лікарнях поки що вільні 39 ліжок. Нагадаю, з початку пандемії зареєстровано 95 807 випадків зараження COVID-19. Загалом на Одещині одужало 37 408 людей. Відповідно до тих показників, які ми маємо на ранок 19 березня, а саме 935 лабораторно підтверджених за добу, з них 39 дітей, 35 медичних працівників, 46 одужавших, 8 летальних. Найбільша кількість підтверджених випадків – місто Одеса – 435. Місто Ізмаїл – 70, місто Чорноморськ – 50, Авідіопольський район – 44 і Біляївський – 79. В обласному департаменті охорони здоров'я не виключають, що протягом тижня наш регіон може опинитися у червоній зоні. Разом з тим, у період з 25 лютого по 19 березня 3020 людей отримали щеплення. Вакцинація – це є першим пунктом, на яке ми маємо всі звернути увагу, особливо медики. Сьогодні вакцинація – це є свобода, це ти без маски, це ти можеш вільно себе почувати, але до цього має бути готовий кожен. AstraZeneca є вакцина, яка має ліцензію, яка підтверджена на території України, закуплена за державні кошти, і сьогодні протипоказань в неї немає.